Charity Sale – захід, який днями зібрав небайдужих людей. Адже це благодійний ярмарок-розпродаж, який вперше організували в Мукачеві. У Закарпатті такі події під час війни стали вже доброю традицією. Ми побачили, що ідея в Ужгороді дієва. Їм вдалося вже організувати 3 charity sale. Вони показалися робочими, і ідея себе оправдала. Вони зібрали великі суми. І ми вирішили скористатися їхнім досвідом, перейняти його і втілити вже в Мукачеві. В цих благодійних всіх акціях і штуках важливо люди, так? Тобто хто тебе підтримує, так? Без підтримки підприємців магазинів, майстринь, які надавали свої послуги, сертифікати цього б не було. Тобто був такий від нас клич, заклик, що давайте, нам потрібна допомога, дайте, будь ласка, свій товар. Ми розуміємо фактично, що це для всіх брендів, це був плюсик в карму, повністю на благодійній основі. Але всі, ніхто не відмовив, всі долучились. Я вчора детально порахувала, скільки людей долучились, це конкретно 80 підприємців магазинів. Не тільки спонсори доклали руки до проведення даного доброчинного розпродажу. Кожна людина, яка відвідала ярмарок і придбала там якусь дрібничку, зробила неабиякий внесок і стала невід'ємною частиною благодійності. Люди приходили, йшли, кликали друзів, тому, згідно суми, я так думаю, було дуже багато людей. Сума коштів в районі 115 тисяч гривень. Взагалі ми збираємо 150, тобто збір ще триває. Дуже багато лотів продаються ще онлайн. Тобто ми не зупиняємося. На зібрані кошти організатори планують придбати авто для хлопців з ТРО. На ці кошти буде закуплений автомобіль для наших хлопців із ТРО. Я дуже радію, що я можу бути причасна до такого збору, що нам прийшла така ідея. І рахую, що кожен українець має долучатися як може. Тому відчуваю вдячність до людей, які долучилися. Дякую всім, хто допомагав. В результаті заходу вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. Організатори вдячні небайдужим людям за те, що долучаються. Адже кожен у час війни має допомагати хто чим може.